Питання децентралізації, воно не має альтернативи. І це не те, що це визначив уряд. Так зараз визначаються люди по різним територіальним громадам. Вони визначаються в наступному форматі. Або лишити так все, як є, і жити так, як є. Або об'єднатися і дати можливість своїй території розвиватися. Тому це добровільне об'єднання. І в рамках цього добровільного об'єднання ніхто не має права примусово заставляти територіальні громади приймати відповідні рішення. І це вибір кожної людини і кожної територіальної громади. Або живемо без змін, або починаємо мінятися, і ці зміни йдуть на краще. Для того, щоб завершити процес децентралізації, необхідно проведення змін до Конституції країни. І я підтримую президента країни в необхідності завершення конституційного процесу. Сподіваюся, що парламент далі буде рухатись по шляху прийняття внесення змін і доповнень до української конституції. Окрім цього, необхідно прийняти близько 400 законів, які завершать процес як адміністративної, так і соціальної, економічної і бюджетної децентралізації. Бюджетна децентралізація була проведена в поточному році і дала дуже чіткий результат. В середньому плюс 40% доходів місцевих бюджетів. І на останній нашій зустрічі в Харкові уряд поставив завдання про те, як використовувати ці кошти. Вкотре нагадаю, що ці кошти треба використовувати не на кабінети для голів відповідних рад, а на дитячі садки, на школи, на інфраструктуру. І це достатній ресурс для того, щоб збільшувати соціальні стандарти в відповідних територіях. Тому гроші, шановні керівники органів місцевого самоврядування, у вас є. Ми вам віддали частину повноважень і частину своїх доходів. І звертаємось до органів місцевого самоврядування використати ці гроші на благо жителів кожної окремо взятої території.